Будь-які зміни до Конституції України нав'язані зовні, чи це переговори в нормандському форматі, чи в мінському, чи в будь-якій іншій закордонній столиці, означають тільки одне, що Україна відмовляється від частини свого суверенітету, що Україна є не суб'єктом, а об'єктом, коли долю української нації, майбутнє нашої країни вирішують не українці, а в закордонних столицях. Це найгірше, що може бути. Ми повинні вирішувати свою долю. І ні в нормандському, ні в будь-якому іншому форматі ніхто не має права розказувати українцям, які зміни до Конституції проводити. Це якщо говорити стратегічно. Якщо говорити про легалізацію особливого статусу для Донбасу у змінах до Конституції, то нагадаю, виключно завдяки позиції радикальної партії в минулому парламенті ці зміни не були прийняті в цілому. Вони були прийняті в першому читанні 31 серпня 2015 року, і ми не дали можливості їх прийняти в цілому. Я стверджую, що прийняття за планом Путіна змін до Конституції, легалізація бойовиків, надання особливого статусу для Донбасу приведе до федералізації і розвалу країни. Тому ми категорично цього не підтримуємо і вимагаємо, що українська влада, яка буде представляти Україну на переговорах в нормандському форматі, не має права зраджувати національні інтереси України, торгувати Конституцією і майбутнім української нації. Щодо будівництва стіни, як пропонують, якщо буде провалений нормандський саміт, це антиукраїнська ідея. Надо не стіни будувати, надо армію будувати. Армія, яка є гарантом суверенітету і незалежності нашої країни. І сьогодні, в День Збройних Сил України, я вітаю наших мужніх воїнів і всім святом, і дякую їм за захист країни. Українська сильна армія, сильна українська економіка, сильна українська дипломатія, люди, які мають роботу в Україні, а не помжують по всьому світу. От гарантія відновлення миру, повернення територій і того, що Україна буде сильною.